А ну-ка, які ви закони сьогодні голосували? Які ви закони вносили? Ті, що ми вимагаємо вже 2 місяці на холоді, а? Да. Це процедура, Іван. Да? А наші закони, ті, що люди вимагають, ви будете виносити? Ви знімайте себе недоторкані. Виносите? Не тихайте, ви слухайте. Закон про імпічмент. Ми з вами говоримо, бо ви кричите на мене. Я прошу, мені не просто кричати, знаєте, що мені передала одна бабуся? Щоб вас повісити в цій Верховній Раді. Я перепрошую, а можна мене не держати за курс? Ви за антикорупційний суд чи проти? А ви слухали мій виступ сьогодні? Ні, я вас питаю. Я за, і задом будемо фракції Народного фронту голосувати так за... Так ви вже обіцяєте 2 місяці. 2 місяці, щоб ви що-то робили тут. Ми робимо. Хто до сих пор партія Ляшка не проголосувала за недоторканість суддів? А що такий вопрос застигав? Так ви ставте, виносьте. На першому чині вже проголосували. Чому до сих пор не, голосуєте за прийняття антикорупційного суду создання? Агітувала людей, так, щоб голосували за партію Ляшка, так, на партію Верховної Ради. Що ж ви продали народ? Давай не мороч мені голови. Давайте ви. Так, шановні, давайте ви не будете. Руки уберіть від женщини. Алло, руки убери, пожалуйста, своя женщина. Слышите? Так, ти можеш говорити з людьми. Махаєш мені. Не запитати, за що ж ви мене ударили? А ну-ка скажіть, будь ласка, та пустіть! Оце ж та жінка, яку ви вдарили в лице. Я його не пам'ятаю, дайте сестру. Так куди запитаю? Ідіть сюди, ви ж мене як розпитали. Погано? Чому ніхто не покараний за 4 роки за небесну суть? Тут Верховна Рада. Тут приймає чому закон? Ви нічого не та, зробили? Та, щоб ніхто не чому ви закони не приймаєте, коли требує порошку? Чому ви не скажете, хто мандат і не підете геть добровольно сюди? Ви будете на мене кричати? Ви можете скласти мандат і уйти, як мужик? Так, дуже класний бюджет. Класний вітаю, бюджет для кого? Ви підняли для нашої армії. Для нашої для армії. Для армії, яка боронить наш світ. Не за свій світ. Та підеш, так іди воюй, ти ж доброволець, ти рук. Іди воюй, що ти в бюджеті ходиш? Сказано, розумієш? Цим усе просто сказано.